вітання слухачам та глядачам радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Найближчу годину я працюватиму разом з вами. І до ефіру вже доєднався Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважений посол України. Мої вам вітання. Доброго дня. Почнемо, мабуть, з Кримської переправи. Українська влада не заявляє достеменно, хто це зробив, але, судячи з таких напівжартівливих коментарів українських високопосадовців, ми можемо припустити, що до цього якось могли бути дотичні Збройні сили України. Ну, а може і ні, але тим не менш, от досить така гучний коментар від Михайла Подоляка про те, що Крим, міст, початок, це має бути повернуте. І от я бачу, вже в Росії теж відреагували, збирають урядову комісію. У Путіна ж особливі сантименти до Кримської переправи. Яка може бути відповідь? Як ви думаєте? Ну, перше, що хотілося б зреагувати, це на те, що доцільність інформації, яка оприлюднюється українською стороною, залежить, власне, від тактики, стратегії, яка обрана. І я переконаний, що в тому числі інформація в нашому житті, а тим більше у цій війні, вона є складовою зброї. І тут що оприлюднюється, як оприлюднюється, це їхня справа. І, скажімо, тут треба орієнтуватись на те, що вони, власне, говорять, тому що вони для чогось говорять. Бо так просто, я переконаний, в цій ситуації інформація не оприлюднюється. Тепер стосовно реакції Кремля. Ну, ви знаєте, я сам собі так думаю, вони там з Бодуна після святкування дня народження фюрера могли багато чого навидумувати, натворити, нафантазувати. Але все ж визначається технічною можливістю, потенціалом, який є. Ну і немаловажно це, а власне відчуттям, хто зараз є, в якому стані є фюрер і вся ця його банда, вони терплять поразку. І щоб вони там не хорохорилися, як вони б не говорили, вони втратили ініціативу. Вони знаходяться в режимі, коли рівень фантазій і рівень тактичних і стратегічних розробок, він нульовий. От, бо хто в житті не переживав моменти падіння, той не розуміє цього стану, але люди, які трохи пожили, вони розуміють, що таке, коли ти знаходишся в стані, скажімо, доганяючого, відступаючого і так далі, і того, хто знаходиться в пастці. Тому очевидно, що там будуть кидатися від крайніх речей, від знов ідей шантажу ядерною зброєю до якихось підлих речей, вроді обстрілів там окремих об'єктів інфраструктури, аж до, скажімо, об'єктів мирного застосування, житлових кварталів. Ну, і це ж видно останні два місяці, що стало основним прицілом. Це міста півдня України, де просто без вибору обстрілюють населені пункти, житлові квартали. І як не парадоксально, але ворог у цій війні як виняток застосовує удари по військовій інфраструктурі. Тобто, ну от, з точки зору там сучасних вимог до війни, правил війни і права Гааги так званого, і права Женеви, ну, все те, що не можна робити, вся ця банда фюрера Путіна, вони роблять. Тобто вони вже давним-давно заробили собі на міжнародний трибунал і на вищу міру. А тому у них вибір, в який вони себе загнали, дуже малий. Ви знаєте, ви згадали, що у Путіна вчора був день народження. Я от зараз бачу по телеграм-каналах, несеться, всі кажуть, розбудіть Медведєва, тому що Медведєв ще ніяк не відреагував на події на Кримському мосту. От ви сказали таку цікаву річ, ви кажете, що от якщо саме так подається інформація, то це значить необхідно. От саме так, такий жартівливій манері, як от Олексій Данілов запостив пісню Мерлін Монро «З днем народження, містер президент». Ну, скажімо так, це в стилі пана Олексія. Я знаю його, давно знайомий з ними, я розумію, що оце той стиль, який йому притаманний, але треба мати на увазі, що людина, яка знаходиться в такому крайньому напруженні, як він, і не перший місяць, і не перший рік, як ви розумієте, вона іноді в таких речах бачить віддушину якусь. І я добре розумію цей стан,
коли от прийшов отакий момент, і те, про що говорилося, те, про що заявлялося, воно відбулося. А тут іще якраз оцей пост, період пост дня народження, він додає цьому. От, і це нагріває температуру, і це настільки дезорієнтує ворога, от, що очевидно, що я поділяю от такий тон інформації в цій ситуації. Я не з тим, щоб засудити, я просто уточнюю. Тобто, якщо в такій манері подається інформація, можливо, це теж така тактика. Тому що ніхто з українських високопосадовців чітко не говорить, що сталося, лише рефлексують на ці події. Ну, розумієте, це ще один з інструментів такої психологічної боротьби. Ну, я ще раз кажу, треба розуміти, що в цій ситуації, для того, щоб його розтерти вже, ворога, от, треба отак от сказати, що ну ви вже ні на що не здатні. Ви ж там вже ставили стільки охорон, там ескадрильї заганяли, там якісь антени видумували. Ну і от вам результат. Що покурили біля вагона, знов вибух. Розумієте, воно доведено вже в цій ситуації до такого інформаційного тиску. Ну, я б сказав би, давайте так сказати, до такої домінування української інформації у питаннях війни, що ця інформація їх і в Україні, і в світі, вона просто роздавлює зараз Росію. Я вже не кажу там моральний стан, який у самого фюрера кремлівського, в його оточення, бо це видно навіть по тих пасажах, які робить Медведєв. Ну, розумієте, там ну, видно, що він вже край опустився. Тому що, і хто б там не було, треба розуміти, що ти колишній президент. Ти колишній прем'єр-міністр. А коли ти вдаєшся до таких речей, ну це означає, що ти дрібна, нікчемна особа. І до тебе будуть відноситися отак, як до дрібної, нікчемної особи. І представляєш ти таку ж саму нікчемну державу, яка імпотентна і не здатна ні на що. Ні, я вже не кажу там визнати поразку, про перемогу там і мови ніякої немає. Добре, дивіться, оця ситуація з Кримською переправою. На два дні тому, здається, Володимир Зеленський підписав указ про те, що українська сторона відмовляється від переговорів з Володимиром Путіним. Можливо, вони ще сподівалися. Набір оцих всіх історій, плюс контрнаступ на Харківщині, Луганщина, Південь. Це якось може підштовхнути там тих людей, яких в Росії називають політичними елітами, до перевороту, я не знаю, до масового невдоволення в оточенні Путіна. Чи вони будуть сидіти до останнього і дивитися, що робить Путін? Пані Власте, ви розумієте, я належу до тих людей, які, в принципі, не знають, що таке, і не розуміють, що таке російська еліта. Я знаю, що таке татарська еліта, там, дагестанська. Я ж сказала, до тих людей, яких звикли в Росії вважати. Добре, я приймаю цей аргумент. Розумієте, для того, щоб сформувалася ідея, насамперед треба, щоб ця еліта була. Що таке національна еліта? Це ті, хто виробляють цінності, смисли, сенси, до яких прислуховуються. А говорити про еліту тих, кого вважають, ну, немає такого суб'єкта в суспільних стосунках сусідньої держави. Звідси отака тональність, яка обрана з українського боку, вона просто добиває цей істеблішмент, який, зрозуміло, що він є в силу статусу, який ці люди займають. І вона робить такий розрив між істеблішментом і суспільством, бо, ну, знову ж, цю категорію не можна застосовувати суспільству по відношенню до того, що є Росія. Це орда. Причому орда, я маю на увазі не в тлумаченні центральноазійських там держав і так далі, бо воно має достатньо глибокий смисл. А орда, яка от вона, це не керована маса. І коли оця тональність попадає на такий ґрунт, ну вона взагалі її розчиняє. Це все рівно, що кислотою полить по чомусь, і вона її знищує. І я не знаю, хто підказав, життя, мабуть, підказало цю тональність, ну вона з точки зору добивання ворога. Вона абсолютно правильна. Тому що, коли ти, по-перше, тактично, оперативно, в тебе в руках ініціатива, стратегічно ти переграєш противника, ну, залишається що? Просто в кислоті його, цій моральній кислоті його розчинять,
і він зникає. От. А що стосується, скажімо, мобілізації, яка там можлива, вона можлива тільки на основі кримінальних якихось ідеологем. Не випадково вискочив от Пригожин і вся ця добірка там криміналу в Збройні Сили. Ну, розумієте, люди, вони перейшли не просто там за червоні лінії, вони перейшли за все, що світом людським завжди засуджувалося. Що означає, от поруч із честю офіцера і солдата поставить кримінального злочинця? Ну, я в якій армії? Ну, в радянській армії це дійсно було. Було це, починаючи з 41-го року. Але вони ж є от продовжувачем цієї радянської ідеології. І уявити собі, що от оце ось тут поруч честь офіцера, а тут кримінальний злочинець, ні в одній нормальній армії ніхто ніколи цього не уявить, не представить, не опише. А ми з цим маємо справу. Тобто це все, це розкладання моральне. Я вже не кажу там, ну про який закон можна говорити в тій ситуації. Ми ж по першому питанню бачили, все, що не можна було витворяти на цій війні з точки зору зла, порушення конвенції і так далі, воно вже зроблено російською стороною. Які в них зараз варіанти є? Дивіться, цілком зараз можливо, що навіть Кримський міст для них буде перекритий, постачання буде призупинене чи зупинене, я не знаю. І що далі? Ну, насправді, якби десь там у глибині фюрер кремлівський піклувався про те, що він називає Росією, то на сьогоднішній день треба було б уже давним-давно за межею всього цього всієї цієї трагедії відправляти генерала Вольфа і починати відповідні перемовини про умови капітуляції для того, щоб врятувати хоч що-небудь. І знаєте, те, що я зараз сказав, не є новиною, не є відкриттям, бо в такій ситуації, в якій попав зараз цей кооператив «Озеро» терористичний, у нього тільки один варіант є. Це відправляти генерала Вольфа, починати консультації про умови капітуляцію і як цього фюрера прибрати, тому що ну, це хоч якось відкриває дорогу в майбутнє, виходячи з позиції, там, яка була виголошена екс-канцлеркою Німеччини Меркель, те, про що заявляє зараз окремі голоси з Вашингтону, це залишає шанс. Це не двері відкриті, це маленька шпаринка у патирці, яку, знаєте, відкрили, кажуть, ось тобі шанс. Хочеш там, бо я вам скажу так, от якби там якась, хоч якась еліта була, то це вже було б зроблено. Вони бояться? Очевидно, що вони бояться, значить це не еліта. Тому що еліта не боїться, вона не шикується, вона не ходить строєм і так далі. Тому що вона веде процес. А це все терористичний кооператив «Озеро», який захопив владу. В державі тероризує власний народ, довівши його просто до розкладання морального, і воює на всі сторони, на які він може воювати, використовуючи все те, що засуджено, зупинено конвенціями, договорами, заборонено. Але тут нема про з ким говорити на цю тему. Але ж ви подивіться, справді, ви кажете, порушили все, що лише можна, порушити, що було всякими договорами і конвенціями заборонено. Ну, у відповідь отримали санкції. Окей, можна сказати санкції все. Хтось каже, санкції це дуже потужні санкції, вони обов'язково матимуть наслідок колись там у майбутньому, може навіть близькому майбутньому. Але я от вчора дивилася новини, читала, нібито Путін навіть збирається на форум країн двадцятки. Ну, порушив і порушив, а по світу подорожує. Ніхто його не чіпає. Форум двадцятки, от якби світ ну, об'єднався, згуртувався, то форум двадцятки можна було використати для того, щоб згідно рішення прокурора міжнародного трибуналу його там заарештувати. І це було правильно, це б відповідало потребам сьогодні, і це б допомогло в тому ж числі там національним етнічним елітам, які там в такому початковому стані в Росії якось ситуацію там згладити, хоч в якійсь частині. А тепер, що стосується його власних поїздок, ну, йому це треба для внутрішнього користування, щоб показати, бачите, я ж їжджу туди. Це ми з Києва, так як і будь-хто в світі сприймає. Ну, приїхав цей облізлий
От, якому ніхто руку не подасть, якого всі будуть обходити, до якого всі запізняться на зустріч. Ну, йому ж будуть показувати, хто він такий. Причому показувати так, як це прийнято в цивілізованому світі. На півгодини запізнився на зустріч, ти там стій, топчись, там, жуйку жуй, ото як корова. До тебе все рівно ніхто вчасно не прийде. І великі, і малі, хто б там не був. Але для них це не зрозуміть. Їхнім цим дрібним розумом осягнутися неможливо. Вони знаходяться за межею того, що називається там, людська порядність, мораль якась і так далі. Я вже не кажу там правила, звичаї, які стосуються міжнародних стосунків, там, дипломатичного протоколу і так далі. Я не знаю випадку, щоб чи Лавров, чи Путін, чи хтось із них на міжнародній зустрічі не опозорилися з дипломатичним протоколом. Ну, про них можна анекдоти сказати. От на лекціях дипломатичного протоколу треба приклади ці показувати, як не треба робити. То руку тягне королю, хто тобі сказав, що ти маєш право королю руку тягнути. Тут якісь там слова використовує, які люди вже забулися, що вони існують і так далі. То, ну, розумієте, це за межею. От. І той, хто це розуміє в цивілізованому світі, він постійно буде це демонструвати. Бо ну, люди ж думають, що це зрозуміло, так як це було в Самарканді. Ну, із 5 зустрічей, люди до нього всі запізнилися від 15 до 30 хвилин. Ну, це небачена річ. Йому показали, хто він такий, але він все рівно буде пнутися, все рівно буде їхати. От. Для того, щоб своїм рабам показати, що ви подивіться, мене ж приймає весь світ, я ж тут щось, ще якусь роль граю. Так, їхні медіа про це пишуть так, що він їздить, його приймають. Дивіться, цього тижня, минулого вже виходить, Верховна Рада України заявила про підтримку позиції Японії щодо її північних територій, тобто, ну, фактично, я не знаю, визнала Курили за Японією, можна сказати. Що це... Що це таке підвищення ставок, мені здається, від України? Що це дає? Що це означає? Ну, насправді, от ситуація, яка зараз склалася, вже давним-давно в рамках Рамштайну, формату Рамштайн, треба було опрацювати питання не відкриття одного, другого фронту, а 10 хоча б для початку інформаційних фронтів. Японія, Фінляндія, Польща, Литва, Латвія, тому що там вже теж оттяпані є частини, уже за радянських часів. Коли територіальний устрій міняли, там межі районів пересували, межі областей, це за межами 30-40-х років. Це було вже за радянських часів, коли совали кордони. І вже давним-давно треба було відкрити ці інформаційні фронти. Що в Казахстані, там, тому що казахи сидять і слухають, як ці розказують, що північно-казахська область належить Росії. Так казахи повинні відкрити свій інформаційний другий фронт. Я вже не кажу там почати проводити навчання військові. Ну так як до них це буде доходить. От такі речі там. Це вже буде зрозуміло. Ну, тобто працює простий принцип. Проти лома нема прийома, якщо нема другого лома. І хочете, щоб вас на місце ставили? Ну будемо ставити вашими ж методами. І тому перше, що важливо, не просто там Україна, ну, я правильно вважаю, це зроблено, що і треба інші робити ці речі подібні, так по всьому периметру пройтися, а там починаючи від незаконного заняття вже в радянські часи північних островів, там, в так званому північному льодовитому океані, бо це ж тільки для нас, з ними існує північний льодовитий океан, аж для цивілізованого світу не існує. Вони собі придумали океан, для того, щоб відтяпати територію в людей. І пояснюють це, що там надра якісь там. Які їхні надра? Це тільки в радянських атласах і в російських існує цей океан. Фактично це відкриття інформаційного фронту, як ви сказали? Безумовно. І він має ширитися. І він має ширитися через діалог дипломатичний. І всі ці країни, про які йде мова, мають почати зараз інформаційну атаку. А за тим провести військове навчання. А після того говорити про створення, так як це казала Ліз Трас, регіональних і локальних систем безпеки, бо з такою країною просто так сусідувати в надії на те, що вона буде мирна, добра і так далі, не доводиться.
А все це буде породжувати, скажімо, лавини серйозні інформаційні. Ну, що буде змушувати кооператив «Озеро» задумуватись над тим, а може вже і цього, і треба до тями приходити. Ну, а слухайте, а от зараз весь світ дивиться, і та сама Японія, ну, може, навіть і Грузія, вони так нібито проросійський уряд, але ж ми ж не знаємо, що там на думці. І Фінляндія, якщо говорити про відкриття не лише інформаційного фронту, от вони зараз дивляться, вже навіть Кримський міст під атакою, а Путін, очевидно, слабким виглядає тепер в їхніх очах. Хто з них не задумається якось повернути свої історичні території? Розумієте, це країни, якщо ми говоримо про цивілізовані країни, то вони, даруйте, але я в даному випадку в позитивному сенсі скажу цей сленг, вони поведені на праві. От. І для них хороша позиція в міжнародному праві чи погана, ні, немає значення. Її треба дотримуватися, тому що це гарантія завтрашнього дня. І звідси говорити про те, що вони можуть робити якісь кроки різкі, ні, треба говорити про те, що в них треба знайти політичні сили, ті, які про це заявляють. От. І апелювати до них і, скажімо так, породжувати певний інформаційний ефект. Але треба розуміти, що є держава, яка тримається цивілізовано принципів міжнародного права, а є політичні сили, які можуть відстоювати ту чи іншу думку, говорити про ту чи іншу позицію. Але такі речі, як ви сказали, там, наприклад, Курили в Грузії, Абхазія, Осетія, в Молдові, Придністров'я, вони потребують зараз не тільки там інформаційних, а певних організаційних кроків. Ну, хіба що за винятком Придністров'я, тому що вони на горе собі взяли, проголосували закон, який регулює ці речі. Ну, закон можна завжди змінити, в тому числі пройшовши всю відповідну процедуру. Але навіть такі речі, вони потрібні в цій ситуації. Бо вони будуть мобілізовувати світ, це вперше і друге, вони будуть мобілізовувати внутрішнє суспільство. Бо ми поки що ми розуміємо, кажемо, нас підтримують. Так, нас підтримують істеблішмент і еліти. Але треба ж розуміти, що останні 30 років, ну особливо останні 15 років, Russia Today так заполоскала мізки багатьом націям, народам і так далі, що там і сьогодні продовжується возвеличення кремлівського фюрера і так далі. Ну, це ж елементарно перевірити. В аеропорту вийшли, сіли в таксі, починаєте говорити з таксистом, і ви отримуєте всю інформацію. От, особливо Італія, німці, французи, ну, а що вже не казати там про балканські держави, там подавно це було. От, тому кроки, про які ми зараз з вами говоримо, вони крайньо необхідні для того, щоб в суспільстві відбувався поворот, щоб на рівні звичайних людей вони починали розуміти, що їхні захоплення є хибними. Бо мало, що значить? Ну, подивіться на вибори останні, які відбулися серед скандинавських держав. Зараз ось в Італії. Ну, добре, що ця жінка, вона до тями прийшла. Але ж всі ж пам'ятають, з чого зліплена ця партія. Це нащадки Муссоліні, такі хальоні фашисти і так далі. Та це по-перше. По-друге, ніхто ж не знає, чим це закінчиться. Тому що перемога правих в Італії, ну, вона згадується ще до Другої світової війни. І ще одну тему на сам кінець хотіла підняти щодо гарантій безпеки. Скажіть, будь ласка, ви зараз бачите якесь підспір'я, щоб зафіксувати хоч якісь гарантії безпеки для України? Була група Єрмака Макфола, Україна подала заявку в НАТО в прискореному форматі. Чи поки триває війна, це все відкладається на паузу? Концепція взагалі безпеки не лише України, а континентальної, глобальної безпеки, вона дуже добре була викладена в тому великодному виступі Лі Страс, коли вона ще була лише міністром закордонних справ, це майже рік тому назад, трошки менше року. Де вона абсолютно чітко описала, я не знаю, хто автор є цієї ідеї, бо виступ – це виступ, а де вона описала необхідність формування регіональних, континентальних і глобальних систем безпеки. І от в нинішній ситуації одним із таких творінь є формат «Рамштайн». Треба звернути увагу, туди війшли усі країни НАТО,
Усі країни ОКУС, це Індійсько-Тихоокеанський блок безпеки, ну, Австралія, Сполучені Штати, Великобританія. Туди ввійшли всі, хто бажає бути членами НАТО, і туди ввійшли всі, хто ресурси забезпечує для, ну, скажімо там, корисні копалини, матеріали і так далі, для того, щоб тримати систему безпеки. Це дуже важливий формат і змушує про себе думати одна річ. По-перше, він не регулюється жодним із документів. Тобто, насправді, це застосування такого прикладу звичаєвого права, от, прецедентного права, коли покликані були вирішувати питання безпеки, і всі якби за рахунок ініціатив і виходячи з ініціатив і диригентської функції Вашингтона, всі зібралися. Причому особливість у тому, що воно ж не суперечить принципу рівності великих і малих країн, приналежності їх до тих чи інших блоків. Тобто, з моєї точки зору, це явило міжнародним стосункам нинішнім інший формат відносин, який повністю відповідає надбанням, які до цього часу, основним принципам, але він дозволяє бути дуже лабільним, м'яким. От, там, бачите, як там скандинави, англосакси структурувалися в Копенгагенський блок. Утворилася ще одна річ. От, куди ввійшли і ті, хто в Євросоюзі, і ті, хто не в Євросоюзі, ті, хто в НАТО, і ті, хто хоче допомагати Україні, і так далі. Тобто, насправді, оцей концептуальний виступ Лі Страс за межею вже Європейського Союзу після Брексіт, він, ну, з моєї точки зору, дуже це виклад далекосяжних планів. Що за цим стоїть? Мені дуже важко сказати, тому що, ну, таке відчуття, що британці, ну, вони надумали робити серйозні зміни в міжнародному порядку, позитивного плану. І я переконаний, що ці речі синхронізуються там із Вашингтоном, хоча там видно певне неспівпадіння. Але це сигнал великих змін. І він абсолютно позитивний, цей сигнал. Звідси ініціативи України, чому вони потрібні, чому вони позитивні? Бо вони лягають у цю систему. Час у нас уже. Дякую вам дуже. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, був на хвилях радіо НВ. Ми завершили тим, що говорили про безпекові гарантії для України. Після новин продовжимо. Підписуйся на канал радіо НВ ось тут.